Командно-штабні навчання Command Challenge 2016, які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі, яскраво продемонстрували. Спільна литовсько-польська-українська бригада спроможно виконувати операції згідно з мандатом ООН. Міжнародна група сертифікаторів складалася з офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із США. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно призначення під егідою ЄС, ООН або за спільною угодою урядів наших країн. Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та операційні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка». На протязі цього року ми плавно підходили до очолення повних оперативних спроможностей, а саме приймали участь, починаючи з лекційних занять, далі роздільне штабне тренування і спільне штабне тренування. В навчанні взяли участь близько 400 осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові екскортували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та переміщення нелегальної зброї. Операційний центр бригади повинен був діяти швидко і злагоджено. Крім того, всі операції відбувалися за натівським стандартом. Всі комунікації здійснювались англійською мовою. Паралельно військовим доводилось проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестуючих. Такі іспити додавали стресу і показували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс, знаходячись між різними політичними силами. Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренування. Аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснене навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил США в Європі, таких як «Rapid Trident» в Україні та «Cyber Guardian» у Болгарії. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Олександр Гайн, Військове телебачення.